так ми дійшли до Личаківського цвинтаря. Це головний вхід, парадний вхід. Ворота. Давай з людьми переходимо. Таке пожвавлене. Пожвавлений рух. Бачиш? Так, там купую тікетс. Зараз купуємо тікетс. Ну що? Он де він скаплит. Вот это вот, это вот это. Плися, Дима Бичевских, бачиш? Плися. Вот это вот, это вот это. Бичевский, есть Бичевский, есть Бичевский. Мама. Десь на сотня, дивіться. Береш, поможешь? 10 гривень. 10 гривень, я вчера давал. О, сейчас у меня. Наши квиточки. Это школьные? Да. А что? А вот ты все пошло. А куди показувати? Там квиточки. Біля себе, добре. Вон у нього вже пари. Біля себе, каже. Так, так. Все не краще. Бачите, скільки людей? Я не знаю. Напевно. Так, поки ми розбираємося з картами, трошечки покажу вам, які тут величні споруди. А так, а ты видишь, смотри, тут звезда Давида. Дуже багато туристів. Аня побачила могилу Івана Франко, видатного українського. Це каменярі до твору. Він тут похований. А це пам'ятник, тут не він. Крушеницька. Ну, треба запитати в когось. Бабушка сказала, що вона перша. Соломія Крушеницька, легендарна актриса співачка. Вона починала свою кар'єру. Вона родом з Тернопілля, народилася в сім'ї греко-католицьких священників. 1893 року задекларована. Соломія Крушельницька, як ви зрозуміли. Я не буду дуже голосно розмовляти. Насправді тут є і свіжі поховання. Ось, наприклад, цей хрест 2021 року.
Так, ми двігаємося далі. Это грустно, но это история, видишь, люди так вот жили, ты можешь немножко посмотреть дальше. Дивіться, як гарно, тут екскурсія зупинилась. Кажуть, що даже чоловік був дуже такий простомовним, багато християн різних обрядів ходили, просили, щоб він виголошував з проповіддю, з останніми словами, їх щось Христа. Семел Ісаак Миколай Ісакович. Зараз ми йдемо трошечки далі. Покажу вам. Вакарчук молодший, це Вакарчук ОГ, а старший Вакарчук, значить, це той теж професор фізик, ректор. Насправді дуже-дуже багато, дуже цікавих. Могил, гробниця. Тільки що з вами ми бачили Вакарчука старшого. Вон як плющ заплював, видиш? Смотрите, как дом написан. ДОМ. Поховання героїв, які загинули в російсько-українській війні з 2014 року. Президент Західноукраїнської народної Петрушевич, меморіал Українсько-Галицької армії, польське військове поховання. Ось так. Ось Мирослав Скорик. Цей твір співали багато різних виконавців, відомий навіть польський гурт «Not of So», який «Зеспіл» був колись, часи соціалістичної Польщі, що теж характерно. Ну, є в нас ще один пам'ятник Васюку, він знаходиться на проспекті Шевченка.
Мы двигаемся дальше. Володимира Івасюка мы побачили. Скорика, да, бачите? Да, сломанным. Буряк. Ручка. Видишь, форма какие. Я просто не знаю, что рассказывать. Тут нужно просто смотреть. Ось військовий свинтер. Ось мелодія відома. Скорика. І от ангелія. Я это снимаю. Смотри, как тут все видно в интернете. Это военный. Військовий цвинтар. Загиблим в Україно-російській війні. Зверніть увагу, повністю заплетений плющем. Дерево так само.
тут насправді дуже важко знаходитись, бо одне діло, коли ходиш і розглядаєш склепи 1800-х років, а тут, коли бачиш молоді обличчя молодих хлопців, які загинули, починаючи з 14-го року, то тут дуже важко знаходитись. Это даже трудно говорить. Так хочется, чтобы уже вот это поле навсегда осталось пустым. И больше никто не погибал.